Культурна мапа Полтавщини. Вся інформація в електронному варіанті. У театрі «Ляльок» встановили інформаційний кіоск. У ньому все, що стосується культурного життя міста. Його вартість – 120 тисяч гривень. Фінансування на себе взяла Полтавська обласна рада. У Полтаві уже є аналог. Стоїть він у художньому музеї імені Ярошенка. Актори презентували новинку для глядача у день відкриття театрального сезону. Новим девайсом вчили користуватися малечі аніматори у костюмах героїв мультфільму «Фіксики». Людина прийшла до театру «Ляльок» і вона може знайомитися з палітрою полтавською. Від де пофестивалить, як доїхати на туристичну екскурсію, як прийняти участь в якомусь заході, і що можна побачити, і чим здивувати і туриста, і просто відвідувача, і просто гостя, і просто непересічного полтавця. Безумовно, там інформація буде поновлюватися щодня. Всі зміни, які відбуваються і в театрі, тим більше ми будемо доповнювати інформацію. Ми маємо на меті виставити туди таку інформацію, як 3D-екскурсія. Це дуже цікаво, тому що коли ми збираємо діток, там по 20 чоловік і ведемо по театру, вони не завжди мають можливість роздивитися, як робиться лялька чи як створюється декорація.